120 спортсменів з Шепетівки, Хмельницької, Вінниці, Житомира, Луцька, Черкас, Харкова, Рівного, Києва та Київської області прибули на традиційний турнір з бойового самбо в Шепетівку. Учасники – юнаки кількох вікових груп – від 2002 року народження до 2008. Перед початком змагань усім вручають подарунки від благодійників. Найбільше серед учасників – шепетівчан та хмельничан, каже президент Хмельницької обласної федерації бойового самбо Олександр Марчук. Шепетівки – 4 команди, Хмельницька – також 4 команди самого міста Хмельницького. З Рівного дві команди приїхало, з Волині дві команди приїхало. Шепетівський тренер з бойового самбо Олег Рудіч каже, на турнірі змагатимуться кращі самбісти провідних шкіл бойового самбо України. Шепетівка виставила максимальну кількість юнаків, щоб ті набували досвіду. За словами тренера, серед них і найсильніші місцеві спортсмени, які на юнацьких змаганнях часто перемагають. На всіх змаганнях, в основному є лідери. Не на всіх змаганнях, але є лідери, які перемагають. Це Андрій Шамрай, Богдан Момоно, але їх уже потихеньку наздоганяють молодші юнаки. Дуже гарна школа Харківська, Київська, Волинська, їй з Рівного гарні хлопці. Олег Рудіч, який працює тренером у Шепетівці спортивній школі та на громадських засадах у спортивному клубі, каже, найбільшим особистим досягненням в 2018-му вважає не стільки перемоги на змаганнях, скільки залучення молоді до спорту та здорового способу життя. Багато хлопців ходять займатися і сюди, і в спортивну школу, і дорослі, і діти. В мене по 30 чоловік в кожній групі, хлопці задіяні. Ми дуже будемо задоволені, якщо наші спортсмени сьогодні переможуть. Але повірте мені, приїхали сьогодні серйозні спортсмени, є тут і чемпіони Європи є. Серед юнаків, правда, але це рівень змагань, чемпіони України, призери України, чемпіонати України. 15-річний харків'янин Давид Долгов приїхав на турнір зустрітися на килимі з давнім суперником. І не тільки з ним. У мене буде два суперники. Одного знаю, я з ним вже боровся, але я, на жаль, програв йому у фіналі на Кубці України з бойового самбо. Я вважаю, що займатися спортом – це дуже класно. І кожні змагання – це новий опит, це нові суперники. Свій перший у турнірі бій харків'янин Давид Долгов виграв. За 19 секунд задушливим прийомом він здолав суперника. Всеукраїнський турнір з бойового самбо в Шепетівці проводиться у 8-ме. І кожного року сюди приїжджають іногородні команди, щоб підбити підсумки року. Правила, каже президент обласної федерації бойового самбо, одні для всіх. Тільки для наймолодших ввели одне обмеження. Ми тільки для молодшої вікової групи 2006-2008 року заборонили удари коліном в голову. Тільки по корпусу. А так, в принципі, всі повний контакт. На змаганнях присутній цьогорічний чемпіон світу з бойового самбо Артур Азманов. Він приїхав із Києва, щоб судити дитячі змагання. Я не так давно став вже судити, це перший рік. Для нас головніше, щоб спортсмен не отримав травму ніяку, бо спорт – це в першу чергу це здоров'я. Сам чемпіон світу каже, травмувався не раз, востаннє в процесі підготовки до чемпіонату світу. Як без травми в спорті, ось ще й в такому спорті, бойовому самбо. Тут справжні чоловіки повинні змагатися. Заступник Шепетівського міського голови Наталія Стасюк каже, муніципальна влада розробила програму підтримки і розвитку спорту, якої дотримується. У нас на програму це було 20 тисяч гривень. В цьому році ми майже мали 400 тисяч і на наступний рік у нас заплановано до 500 тисяч. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».